Комплекти супутникового зв'язку для пунктів незламності Прикарпаття. На випадок блекауту області передали 30 старлінків. Це, наголошує начальник управління цифрового розвитку Ігор Фіняк, перша партія такої допомоги. Starlink він для пункту незламності розглядається як резервне джерело інтернету, бо в основному зараз пункти незламності працюють над основне джерело постачання інтернету – це буде оптоволоконні мережі, які в свою чергу не сильно залежать від світла, але вже в умовах такого тотального блекауту, який не приведе Господи, може статися, тоді у нас є Starlink, який достатньо достатньо елементарного генератора джерела живлення, і люди будуть мати доступ до інтернету. Отримати термінали Starlink, розповідає очільниця Прикарпаття Світлана Онищук, вдалося завдяки співпраці Міністерства цифрової трансформації України з Інститутом телекомунікацій Національного дослідного інституту, розташованого у Варшаві. Ми практично наші пункти незламності обладнали всім необхідним, і генератори, і старлінги, і все для того, щоб люди мали можливість приходити, там зайняти свій час, відпочити, випити чаю, кави, скористатися інтернетом, прийти з малечею. Це дуже важливо. Наступну партію старлінків Прикарпаття очікує вже у лютому. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».